Натирають до блиску. Новенькі тролейбуси готують до виїзду на маршрут. Він поєднає віддалений мікрорайон Краматорська-Лазурний із центром міста. В перший випробувальний рейс відправляється одна машина. Люди кажуть, довго цього чекали. Наверно, вже і не вірили. Да. Да. Молодці! Перші пасажири відразу оцінили якість тролейбусів і зручність напряму. Удобно. Когда-то здесь транспорта совсем почти не было. А тролейбус нужен, особенно пенсионерам. Керувати новими машинами теж приємно, кажуть водії. Руль регулируется, сиденья хорошо регулируются, все по сравнению со старыми. Тут, ну, скажем так, комфорт полный. Маршрут номер 8 незвичайний. Він подвійний і не має кінцевих зупинок. Тролейбуси їздять по колу в протилежні сторони. Радіальні маршрути відкриваються, як правило, парними, тому ви бачите на транспорті 8А і 8Б. Вони рухаються навстрічу друг другу і таким образом повністю удовлетворяють потребностям жителей. Провести тролей до мікрорайону обійшлося б у понад 100 мільйонів гривень. Знайшли інший варіант – тролейбуси з автономним ходом. Частину маршруту вони проїжджають на акумуляторах. Ми закупили 9 нових тролейбусів, 4 з яких пойдуть якраз на мікрорайон Лазурний. Це тролейбуси, які обладають опцією автономного ходу і необхідності в дорогостоящих роботах по прокладці тролейбусної лінії вже нет. Графік цього транспорту поки експериментальний. Початок руху від мікрорайону о 5:30 ранку. А ось приїхати до Лазурного на тролейбусі поки можна лише до 17 години. Ольга Григор'ян, Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».